Така в мене прийшла на думку створити футбольний клуб дитячий, де я собі так мріяв 15 років тому назад, значить, забирати дітей з вулиці, щось з ними спілкуватися, розказувати і так далі. Але це движення, воно переросло в дуже таке мощне движення, це спорт за життя без наркотиків та криміналу. Юрій Верхман – один з тих, хто добре знає про проблеми малолітніх наркоманів. Тому свого часу й організував рух проти наркотиків за здоровий спосіб життя. Каже, що він та його однодумці борються за наркозалежних – тих, кого поглинула ігроманія та депресії. Часто буває, що підлітки та дорослі не можуть знайти себе в цьому суспільстві, як результат наркотики, алкоголь, залежності, в'язниця та зламане життя. Я вам скажу, за цей час ми десь 300 турнірів провели в виправних колоніях України. У нас є футбольна ліга, де на одному майданчику зустрічаються як і колишні наркозалежні, люди, які проходять, значить, реабілітацію, і ті люди, які ще не знали, що це таке, але така якби профілактична діяльність, і це дуже допомагає. Важливе спілкування з батьками, соціальне сирітство, зайнятість дорослих – не найкращий фактор для виховання дітей, адже вони залишаються сам на сам з собою, а вулиця – поганий вихователь. Тому психологи радять батькам більше уваги приділяти дітям і намагатись зрозуміти їх внутрішній світ, навіть попри постійну зайнятість та пошуки заробітку. Є такі, що діти, що більше схильні, є, що менше. Більше схильні діти – ті, що пережили, можливо, навіть у віці до 7 років, якусь таку психологічну травму чи свідками якоїсь трагічної події, аварії, чи були об'єктами насильства в сім'ї, емоційного, фізичного насильства. Наразі, за підрахунками, наркоманія молодшає. П'ята частина залежних – школярі, переважна більшість – молодь до 30 років. Подростки часто діють просто на авось. І такому, як употреблення різного віду психоактивних веществ, вони відносяться дуже легкомисленно і думають, що в будь-який момент можуть прекратити це. Але коли з'являється фізична і психологічна залежність, то прекратити употреблення дуже важко. Тим більше в цьому зізнаються і правоохоронці. Заборонені речовини придбати не проблема. Всього в один клік. Тепер вещество може купити будь-який людина, будь-який громадянин України, у якого є гаджети, у якого є доступ до інтернету. І без проблем 12-літні, 40-літні, тобто в будь-якому віці можна осуществити таку покупку. Сума чинників – занедбаність дітей, соціальне сирітство, байдужість дорослих до їх внутрішнього світу, а ще легкий доступ до забороненого та безкарність. І призводить до того, що повідомлення у ЗМІ про наркотичне отруєння школярів уже нікого не дивують. А рецепт повернення до повноцінного життя простий – спорт, здорові захоплення та цікаві ідеї, які можуть витягти з пастки залежностей.